Новий рік без снігу. Погода на свята буде хмарною та дощовою. 1 січня синоптики обіцяють мокрий сніг, але, як повідомляє начальник Дніпровського гідрометцентру, сніг надовго не затримається. Середні температури з 31 грудня по 6 січня складатимуть 0 градусів. В окремі дні вночі може бути до мінус 6 градусів. Метеоролог повідомляє: грудень у цьому році аномально теплий. Середньодобові температури на 6, а то й 10 градусів вище за норму. Пов'язано це з міграцією холодних і теплих повітряних мас. За останні пару десятків років так в грудні було. Це і 2011, і 2013 рік, і 2015 рік, коли грудень був аномально теплим. На найближчі 10 діб ми маємо таку не зовсім характерну для грудня теплу незимову погоду.